У селищі Ясіня відбувся круглий стіл задля обговорення плюсів та мінусів будівництва курортного комплексу «Свидовець». У залі зібралися представники громад, на території яких планується будівництво курорту, керівництво краю та екологи. Свою думку висловили і старости громад, які побоюються, що в разі будівництва курорту сильно постраждає лісова галузь. Ми розвивалися за рахунок надходжень лісової галузі. Ми мали досить, як колишня Київська сільська рада, досить непогані бюджети, могли будувати дороги, ремонтувати садочки, дати людям, окремим категоріям, допомогу надати, яку потребували. І зараз пояснити людям, що бюджет досить скоротився, їм тяжко це пояснити. І у зв'язку з цим кожен із нас, і голова, і ми, як старости, почали задумуватися, що робити далі. Також місцеві стурбовані питанням повноводності річок. Погано, ребята. Та тому, що якщо покладуть у нас екологічно чисте повітря, а там немає ні очисних, нічого, то вода ще буде грязна. Там уже і так тепер 100 звора Слідівського, вже води нема все на перегляд. Так, коли була чесна голова. Ні, не треба того курорту. Курорту і так достає. Тут наїздали, приїхали, тут своїх є, але ніхто ні дорогу не робить, нічого не робить. Ну, кажуть, що може не бути води. Всю воду забере, ну, це великий комплекс, що забере всю воду. Очисних корубу ясеняк немає. Говорять, що збудують цей курорт. Обіцянка цяцянка. Немає, чесно. Драгобрат великий, а нічого не зробив. Тобто не вірите і в ці всі віри. Та експерти, що досліджували місцевість, кажуть, що будівництво не зашкодить водоймам. Також обговорили і проблему збереження фауни і флори. Є постановка проблеми. У нас є питання будівництва курорту, є питання законодавства. Є закон про ОВД, який передбачає дуже чітку процедуру. І в цій процедурі ми повинні провести експертизу. Обговорили і міграцію тварин, що наразі проживають на території запланованої забудови. Тут є позитивні та негативні аспекти. Можливі зміни фауни на ділянках, де передбачені гірськолижні траси. На територіях планується вирубка лісу для їх прокладення. Намагаємося врахувати всі зауваження, пропозиції, які поступають від громадськості в тому числі, і максимально запроєктувати максимально можливі природоохоронні заходи для того, щоб по максимуму зберегти ті природні надбання, які на сьогодні є. На Свидовці він дійсно дуже гарний. Але я бачу, що будуть, звичайно, певні переваги після того. Визначили і вплив на селище. Ця зустріч, вона така перша відбулася, такому вузькому колі. Ми однозначно за наступні зустрічі, щоб були більші дискусії, більш ширші дискусії, щоб зрозуміти особисто для себе, як, що це, якої шкоди це завдасть для нашої природи. Адже ми за збереження природи, але і за розвиток нашої громади. Тому ми тут повинні знайти синергію, і сьогодні висловили таку позицію майже всі учасники цього круглого столу, так, за те, щоб було поєднання, синергія, щоб був еколого-економічний проект в нашій громаді. У рамках реалізації проєкту планують покращити інфраструктуру у межах населених пунктів Рахівського району, а також прокласти нові автошляхи. Загалом нове асфальтопокриття передбачене на 300 кілометрів доріг. Передбачено розвиток доріг, покращення існуючих доріг, будівництво нових. Буде передбачено і газопостачання, передбачені водопостачання цих об'єктів. Ясіня, Чорна Тиса, ну і, звичайно, буде Лазіщина, тому що будуть деякі, скажімо так, місця для розташування туристів, будуть також передбачені в других населених пунктах. Забудувати планують і підніжжя гір. У рамках проєкту збудують місця для проживання. Зокрема, готелі та відпочинкові комплекси передбачені на 18 тисяч ліжкомість. Це будуть одно-двоповерхові котеджі невеликі, для того, щоб не розвивати якийсь масивний такий готельний комплекс, а будуть окремі
то, звичайно, і робочі місця будуть забезпечені місцевому населенню. І велика кількість, це більше 8 тисяч, 15 тисяч населення буде зайнято в цій сфері. Займатися будівництвом туристичних комплексів, туристичних готелів. Основне, що це сама концепція, що закладена у цьому проєкті, усі туристичні об'єкти для проживання, тобто які будуть передбачені ліжко-місця, то все це всі об'єкти розташовуються внизу, в підніжжя гори, біля річки, біля дороги. І тільки витяги будуть піднімати туристів на вершини і на зони катання. З економічної точки зору будівництво дозволить забезпечити жителям громади додаткові робочі місця та зменшить виїзд людей за кордон на заробітки. Багато голів територіальних громад старост підняли важкі питання. Важкі питання про робочі місця, про те, що багато батьків знаходиться за кордоном, а дітки знаходяться самі. Звичайно, що всі дбають про ці робочі місця. І тут, на Рахівщині, на Тятівщині, на Високогір'ї важко знайти робочі місця. І вони, як власники цих земель, вони зараз чіпляються за кожне можливе робоче місце. І, звичайно, що ставляться до будівництва гірлинного курорту Свідовець із великою надією. Загалом, як розповідає голова Ясінянської громади, будівництво дасть змогу наповнити місцевий бюджет та розвивати туристичний потенціал регіону. Ми повинні дбати про свою громаду самі і шукати можливості всередині, яким чином вирішити ці наболівші проблеми. І вирішувати їх зараз, не чекати ще десятиліттями, з обіцянки на обіцянку переходити. А ми повинні чітко розуміти, чи ми здатні це зробити самі. І ці інвестиції, додаткові інвестиції в громаді, нам це дозволять втілити в життя. Закарпатська ОВА підтримуватиме реалізацію проєкту лише у разі дотримання усіх необхідних економічних та будівельних норм. Образ буде дивитися, щоб це було в межах чинного законодавства. І якщо це дозволить наше законодавство, і це не буде пагубно впливати на екологію, то, звичайно, що ми будемо підтримувати цей проєкт. Якщо хоча б на секундочку це буде погана ситуація, це буде впливати на екологію, то, звичайно, що ми не будемо це підтримувати. На жаль, на засіданні не змогли бути присутніми активісти, які категорично проти будівництва курорту Свидовець. Тому експерти та керівництво громад в подальшому планує ще організовувати такого роду зустрічі для того, аби почути думку кожного. Адже головне завдання – не лише побудувати прибутковий комплекс, а й зберегти унікальну природу українських Карпат.